Конгрес Сполучених Штатів схвалить законопроект щодо допомоги Україні. Що я і говорив. Про це повідомила посол Сполучених Штатів в Україні Бріджіт Брінк. Вона зазначила, що мала дві розмови із спікером Палати представників Майком Джонсоном, який, за її словами, розуміє важливість програшу РФІ у війні проти України. Джонсон підтримує Україну та розуміє, наскільки важливо, щоб Росія програла в цій війні. Але Конгрес сам визначатиме час для цього кроку. Крім того, дипломат підкреслила, що Білий Дім розглядає лише план А, тобто надання Україні всієї збройної та економічної підтримки. У Білому домі анонсували, що 23 лютого оголосять нові санкції проти Росії у відповідь на смерть Навального. Вони охоплять низку різних елементів російського оборонного комплексу для джерел доходу російської економіки. Це черговий поворот колеса механізму, над яким ми старанно і наполегливо працювали, щоб продовжувати стягувати витрати за те, що Росія зробила в Україні, і за ту загрозу, яку вона становить для міжнародної безпеки, сказав радник Білого Дому із нацбезпеки Джейк Саліван. Водночас президент Байден запевнив, що Сполучені Штати таки виділять фінансування для України і не дозволять розкол НАТО. Він також закликав Конгрес вчергове повернутися до роботи. Я сьогодні розмовляв із Зеленським, щоб сказати йому, я переконаний, що ми надамо ці гроші, щоб уберегти його країну від захоплення Росією. Знаєте, багато на кону. Я дивився телебачення вечором і почув, як один із кандидатів від республіканської партії сказав, що я ніколи не пояснював американському народу, чому НАТО настільки важливе. НАТО має вирішальне значення для нашого виживання. Поки НАТО існує, ми маємо союзників, які впевнені у собі і захищають нас. До речі, єдиний раз, коли застосовувалася стаття 5, це коли на нас напали 11 вересня. Отже, думка про те, що ми збираємося залишити Україну, і про те, що ми дозволимо розкол НАТО, повністю суперечить інтересам Сполучених Штатів. Настав час переконатися, що Конгрес повернувся до роботи і ухвалив закон про додаткове фінансування. Це критично. Від цього залежить наша безпека. Подивіться, як мужньо і героїчно воює український народ. У них так багато поставлено на кону. І думка про те, що зараз, коли у них закінчуються боєприпаси, ми підемо – це абсурд, це неетично. Я вважаю, що це просто суперечить всьому, що ми є як країна. Я збираюсь боротись, доки ми не отримаємо фінансування, не забезпечимо їх необхідною амуніцією та потенціалом, потрібним для захисту. Своєю чергою посолка США в Україні Бріджіт Брінк також запевнила, що на 1000% упевнена, що Конгрес схвалить допомогу Україні. Водночас вона застерегла, що обсяг цієї допомоги може змінитися. Продовжити підтримку Києва в своїх політиків просять і американські громадяни. Зокрема, родина 24-річного Далтона Медліна, який після повномасштабного вторгнення вирушив добровольцем в Україну і загинув на Донеччині. Уродженець Техасу після перемоги у війні хотів залишитися жити в Україні. Тепер відвідати Київ мріє його батько. Історію родини знає Ірина Шинкаренко. Він був поранений. And as he lay there. І коли він лежав там, борючись за своє життя, the Russians walked up, shot him in the head. Прийшли росіяни і просто вистрілили йому в голову. Yep. That's what kind of people you're dealing with. Так, ось із якими людьми ви маєте справу. Вони вбили мого сина. Мій син був героєм. Він бився не за себе, він боровся за справу. Він боровся за людей, яких любив. І попри те, що це надзвичайно боляче, я надзвичайно ним пишаюся. Він герой не тільки для мене, він герой для українського народу. Він герой для людей, які воювали разом із ним. Орен Медлін, батько американського військового, вперше розповідає про свого сина перед камерою. 24-річний Далтон Медлін із Техасу загинув на Донеччині у вересні минулого року під час спроб захопити укріплені позиції росіян. Він був тим, хто вселяє дух, хто йде першим. Тож він привів підрозділ для штурму, щоб зайняти кілька укріплених позицій росіян. Він повів команду, щоб атакувати ці позиції. Було три позиції, які він зміг узяти до того, як дістав поранення.
Подробиці загибелі Далтона сім'ї розповіли товариші по службі. Офіційно він вважається зниклим безвісти, бо тіло не вдалося забрати з поля бою. Росіяни його замінували. After they murdered him, they took all his equipment. Після того, як його убили, вони забрали все його спорядження – шолом, нашивки, пістолет – все, що змогли з нього зняти. А потім показали все це на російському телебаченні, вихваляючись, мовляв, як убивали американця. І вони замінували його тіло так, щоб його тіло було складніше забрати. Воювати за Україну колишній піхотинець американської армії Далтон вирушив на початку повномасштабного вторгнення Росії. Він не мав в Україні знайомих, рідних чи друзів. Утім, полюбив країну і людей відразу. І після війни хотів залишитися жити там. Моя реакція була така: «Синку, це ж небезпечно. Ти впевнений, що хочеш це зробити?» А він сказав: «Цілком». Він був сповнений рішучості, тож ми не відмовляли його. Він викликався добровольцем, коли це просив президент України. Він хотів допомагати людям, він хотів бути частиною чогось великого. І коли він туди приїхав, коли його тепло прийняли українці, він просто це полюбив. Він розповідав, що це прекрасне місце, і люди чудові, скромні та віддані. Він просто любив це, він збирався залишатися там. Після війни збирався залишатися в Україні, адже всі були об'єднані. Українці єдині разом, без політики чи російських речей. Всі єдині і всі разом. Про місця, де воює, і умови на полі бою Далтон не розповідав батькам. Він дуже оберігав свою сім'ю. Він змусив нас видалити усі його фотографії, тому що він боявся, що росіяни дізнаються про це і завдадуть нам шкоди. Тому про війну він майже не говорив. Коли ми спілкувалися, ми говорили про інше. Як я за ним сумував, як у нього справи, чи він здоровий, чи він в безпеці. І, звісно, він завжди казав, що «звісно, я в безпеці. Я в безпеці, не переживайте за мене». Фото сина з війни сім'ї надіслали товариші Далтона вже після його смерті. Його батько вирішив говорити про свій біль у голос і в січні разом із родинами інших загиблих американських добровольців приїжджав до Конгресу США, аби просити законодавців підтримувати Україну. Я би хотів колись побувати в Україні. Хотів би побувати там, де він зараз лежить. Частково я тут, щоб якось переконати людей, повернути його додому. Переконати людей фінансувати Україну, щоб ми могли повернути його додому. Для батьків справа не закрита, коли син все ще лежить там. Як батько, я маю його захистити.